Засідання розпочав головуючий суддя Андрій Баранюк. Представник міської ради з'явився. Інші особи не з'явилися. Належним чином повідомлялися про час і місце розгляду справи. Крім того, суд повідомляв третю особу у справі, повинна прибути нова замовник, про необхідність надання для експертного дослідження оригінал землеустрою, який позивач хоче передати на експертизу. Так? Не надали, не з'явилося. Суд буде витребовувати оригінал землеустрою в встановленому законом порядку. Головуючий суддя Андрій Баранюк оголошує рішення. З метою витребування оригіналу землеустрою суд відкладає розгляд справи на 18 січня на 10 годину. Судосідання гостя закрите. Представник позивачки Юлії Мамчак Валерій Муш прокоментував ситуацію. Сьогодні не з'явилися представники певних сторін відповідачів, але в принципі це не перешкоджало розгляду справи. Однак суд витребовував від Тернопільбудінвестзамовника, третьої особи у даній справі, документальні матеріали, які необхідні для проведення експертиз. Тернопільбудінвестзамовник не надав цих документальних матеріалів, тому суд повторно надав доручення про витребування цих документальних матеріалів. Якщо повторно ці документальні матеріали не будуть надані, суд буде вживати певних заходів у зв'язку з зловживанням процесуальними правами. Анжела Шова, Василь Панчук, новини.